Всім добрий день, вітаю вас у своєму каналі. З вашої уваги хочу сьогодні показати от подрібні отакі от фірми Topcraft моделька. Показую. От дивіться, покажи етикетку. Topcraft. Щось алко, будемо так казати, зв'язано. Topcraft 2,5, 2,5. 2,5 кВт, получається, 2800 обертів. Це, получається, виробник Австрія. По кілограмах 22 кілограми, а синхронний безщитковий двигун. В суті, стараюсь перед тим, ну тільки що я не просто різав, стараюсь перед тим розібрати, подивитися, помити, ножі трошки підгострити, ну і вибрати гарний стан, бачите, щоб ножі не були якісь там побиті, кончені і так далі. По суті, тут якби нічого ламатися, бо тут металева основа, бачите, і асинхронний двигун. Тут єдине, що от коли він зупиняється, може бути такі звуки, тарілки такі, знаєте, звуки дріб'яння. Це там всередині є такий цей тормоз свого роду, екстрений я це називаю, то він може такі звуки создавати. Але якщо от вона крутиться свобідно, виходить, от, значить все нормально, ніяких питань нема. По суті, нема смислу пхати туди руки, я маю на увазі, до мотора і так далі. В суті, зараз пропускаю, як ми кажуть, гілку на відео. Після того, виходить, тут все гарно продуваю, промиваю, за свій рахунок пакую, людині відсилаю, виходить. Так, пробуй. Тут поки цю барашку до кінця добре не закрутимо, воно не включиться. Тут такий принцип, воно на кнопку там нажимає. Це є ножовий тип, асинхронні двигуни, безколекторні двигуни, буду так казати. Досить гарно зроблено, бачите, такі великі бункера, устойчиво стоїть, не трясе його, нічого тобі. Легко все, я показував на тому відео. Пару болтів відкрутили, цілий двигун витягнули, всі проблеми. Так, пробуємо. Бажано до 3 см гілки, щоб були сирі. Можна старатися, щоб цей мусор весь вилетів, бо в мене просто гілок вже нема. Бо зараз воно, по суті, забилося і... Зараз, по суті, включилося, а буває таке, що забилося, ви його вже не включите, бо воно тут заштопорює, виходить. Бачите, вихід готової продукції. Ось таке от виходить, бачите, от до сантиметра така от стружечка. Так що буду пакувати, відправляти. Всім дякую за увагу, все гарного дня вам, до побачення.